Малеча з Ужгорода та діти-переселенці ознайомились з роботою фахівців ДСНС в унікальному класі безпеки «Вогник». Такі заняття проводяться кілька разів на тиждень. Учні не тільки засвоюють правила техніки безпеки, а й мають змогу відчути себе справжніми вогнеборцями і загасити пожежу. Мені дуже сподобалось, все дуже реалістично, як насправді. Сподобались пожежники, тому що там можна спуститись по цій трубі, взяти і потушити пожежу. Крім цього, діти ознайомилися з роботою водолазів і приміряли спорядження на швидкість. Дітям така пізнавальна гра до вподоби. Кожен прагне показати найкращий результат. Надівати маски на швидкість – це як перегони. Мені це подобається. Можу з першого разу поучитися, якщо старатися. На наступній локації дітлахи ознайомилися зі специфікою роботи гірських рятувальників та вчаться в'язати вузли. А це завдання не із простих, потребує особливої уваги. Було немножко важко, а потім легко. Я не могла. Я не знала, як обмотати. Крім цього, діти мають змогу побільше дізнатись про такі спеціальності, як піротехніки та фахівці групи хімічного, біологічного та радіаційного захисту. Також у нас є стенд з зображенням системи автоматичної пожежної сигналізації. Я розповідаю діткам про датчики, які вловлюють дим, температуру, якщо в приміщенні з'являється, піднімається. Також розповідаю, як потрібно діяти, коли вони чують сигнал пожежної тривоги і тому подібне. Не знаю, дітки виходять з посмішками, це для нас самий основний результат нашої роботи. Найбільше малечі імпонує зав'язування вузлів та гасіння імпровізованої пожежі. Інтерактивну кімнату відкрили наприкінці грудня. Було бажання навчити, не тільки ознайомити учнів з роботою ДСНС, а інтегрувати діток, чиї родини покинули домівки через війну. Сьогодні візьмуть участь дві групи, по 22 дитини віком від 8 до 11 років. Це, як я сказала, діти, мешканці Ужгорода і ті, хто вимушені були сюди приїхати. Також це діти, батьки яких на фронті, діти з багатодітних сімей та малозабезпечені діти і працівники кімнати «Вогник» будуть їх сьогодні вчити правилам безпеки, побутових під час війни, розпізнавання мін, показувати їм фільми, яких теж їх навчають. Заняття тривають близько півтори години, в групах по 15-20 дітей. Малечі дають приміряти форму рятувальників. Також по завершенню акції юні рятувальники отримали подарунки, як корисні, так і смачні.